традиція конкурсу є концерт. Ви усі маєте програмки нашого невеликого концерту. Це ті твори і ті виконавці, яких відібрало журі для концерту. І я прошу, мабуть, зал, якщо у нас така домашня атмосфера, то, будь ласка, як вдома, виходьте на сцену і грайте для задоволення і свого, і усіх, хто вас буде слухати. І потім ще послухати. Бурков Нікіта. Дитяча музична школа 26, викладач Галушка Юлія Володимирівна. Лауреат першої премії молодшій групі. Косенко, гуморист.
нашого українського композитора Скрипниченко Олександра. Дитяча музична школа номер 21, викладач Максименко Тетяна Леонідівна. Першої премії в середній групі Антонюк Віталій. Дитяча музична школа номер 3 імені Віктора Степановича Косенка. Викладач Дюбенко Діана Юрійовна.